Всіх вітаю на своєму каналі. Продовження нашої екскурсії у Генрі Форд музей. Вчора ми були на фабриці, де виготовляють трак Ford F-150, а сьогодні ми тут, в цьому приміщенні, в самому музеї Генрі Форда, будемо розглядати різні моделі автомобілів. Запрошую всіх до перегляду. Гарного настрою! Сьогодні вдвічі більше людей, ніж ми вчора тут застали, але то такий кастомер-центр, де і купують квитки, і на автобуси різні по цих фабриках чекають. Тому ми прямуємо в сам музей. В напрямку музею тим раз менше і менше людей. Не велика черга сьогодні тут. Скануємо квиточки і починаємо наші пригоди. Сьогодні вже можна знімати, фотографувати. Не заборонено. Тут також є кімната з такими експонатами зі скла. Вчора ми приїжджали, таке Green Village, зелене село. Я показувала, які гончарні вироби вони виготовляють. Також ось сьогодні розглядаємо їх скляні вироби. Скляні чайники. Зараз ми подивимося, що це за така математика. Науковий центр невеличкий. Кожен чимось зайнятий. Так, тут якісь меблі старовинні.
Але, каже Бренда, минулого разу, як він був, десь в 17-му році, то не було такого. Багато чого змінено. Далі для дітей. Цікавинки різні. О, мої вже десь сюди пішли. Кіска двох, сама бачу зараз. Йдемо за ними, доганяємо. Будемо розглядати. От, діткам можна всередину піти. Ото зараз Марк буде все випробовувати. Хот-дог машина. Оскар Майер. Ти бачиш машина хот-дог? Брендон пояснює, що це steam tractor, тобто паровий, на пару мотор. Тут якісь такі всякі, що я взагалі вперше бачу, але побачимо, скільки я всього зможу показати, бо хочу час із сім'єю провести. І розумію, що не всім такий контент цікавий. Тато доні розказує весь процес і механізм. Наступний у черзі на комбайн 1975 року Sperry New Holland. І зараз вже його черга буде піти туди. Від сили крутіння залежно, скільки він лампочок засвітить. Тато допомагає. Ой, треба їсти ще каші більше. Ну, а мама як запальничка. Крутанула так, що всі лампочки позасвічувались.
можна відчути себе в польоті, котру вже пішла. Йдемо також, політаємо разом. А дійсно стоїш і відчуваєш, ніби летиш під ногами, так зроблено. То ми вже приземляємось. Зараз ми йдемо злітати. Клас. Нарешті ми добралися до автомобілей. Тепер задача знайти хлопців, але вже бачу. О, біля гонки якоїсь. Якісь спортивні тачки. Багато з мене інформації не буде, тому що я так розглядаю, я не вникаю, з якого то року кожен автомобіль. То не моє, але цікаво подивитися, і хлопцям також цікаво. А ну тут якась взагалі Ford GT Clay Model. Глиняний. Тут можна заблудитися. Я взагалі не знаю, тут напевно цілий день не вистачить, щоб всі-всі куточки обійти. Тому я так час від часу тільки вмикаю камеру, бо очі розбігаються і ще з ними всіма хочеться всюди послухати, що Брендон каже. Тому ділюся тільки деякими моментами сьогодні. Кому дуже цікаво, то я думаю, в інтернеті можна дуже багато інформації, відео знайти про цей музей і що саме тут знаходиться. Шукати своїх. Заодно побачила ось таке диво. Тут можна підглянути віконечко, що відбувалося всередині в таких... Polar Express, кажу.
Різні знаки автомобільних марок. І ще тут написи. Тагу. Моя. Шевроле Тагу. Є такі, які я ще не бачила, не чула. Тут дітки можуть вибрати собі машинки і такий собі рейс влаштувати.
піднімаємося вверх і розглядаємо. Тут літаки різні, можна краще побачити. Можуть літачки запускати паперові. Дітки втомлені, тому що тут сьогодні дуже багато хто з дітками, а ходити є що, є навіть дорослим не всім легко. Тут можна вставити долар. 3 секунди почекати і крутити тепер. Ну. Марк, звісти. Крути, крути, літай. Так, і зараз випаде один цент з якимось цих знаків. Покажи, що ти маєш. Все, друзі, на сьогодні наша екскурсія завершилася. Що могла, те показала. Гарно ми сьогодні провели день. І вже будемо збиратися додому в Пенсільванію. Дякую всім, що були зі мною. Бувайте здоровенькі!